знімала власного сина у порно. У Кам'янському затримали матір 8-річного хлопчика. А у Дніпрі за одну ніч спіймали 3 людей, які мали при собі наркотики. Також у місті чоловік, довірившись куму, втратив квартиру вартістю у 47,5 тисяч доларів. Про все це у випуску. З вами Даниїл Ніколаєнко і це «Погляд» – нерезонансні події Дніпра та області. Як часто ви звертаєте увагу на людей, які прогулюються містом? Особливо вечорами. На перший погляд – нічого незвичайного. Та за цим може ховатися щось протизаконне. Так, днями на центральному проспекті Дніпра патрульні помітили перехожу. 16-річна дівчина гуляла містом у комендантську годину. Так, порушила. Та на цьому не все. Несла з собою пачку цигарок, а в ній не сигарети, а сліп пакети. Усередині – порошок. Правоохоронці забрали наркотики. І про все це ще повідомили матір неповнолітньої. Тепер вирішують, чи відкривати кримінальне провадження. Та за вікном машини, наприклад, ви таке навіть би не помітили. На це могли сподіватися чоловік із жінкою у Дніпрі. Тієї ж ночі вони теж під час комендантської години їхали зі сліп-пакетами. У них патрульні знайшли 5 закладок. Слідство триває. Подивимося. А як би ви подивилися на іншу ситуацію? Зранку мати відводить свого 8-річного сина до школи, а ввечері знімає з ним порно. І це не вигадка. Таку жінку дійсно затримали у Кам'янському. Уявіть, вона зберігала більш ніж 500 фото та відео, зокрема із власним сином. І продавала це у соцмережах. Бізнес накрили правоохоронці. А сама зловмисниця нині під вартою, без права внесення застави. Як вважаєте, яке покарання буде справедливим? Пишіть у коментарях. А от на вулиці Гальченка у Дніпрі чоловік повертався додому із магазину. Це було ввечері, як раптом на нього напав розбійник. Дістав ніж, погрожував і зірвав із шиї ланцюжок. У потерпілого могло б і не бути часу озирнутися. Тим паче нападник вже мав проблеми з законом. І знову на ті ж граблі. Цього разу може сісти на 15 років. І розглянемо наступну спробу нажитися на інших. Підприємець з Дніпра хотів покласти в кишеню понад 27 мільйонів гривень. Та кошти не влізли. А точніше, йому не дозволили цього зробити. Детективи з Бюро економічної безпеки з'ясували, що бізнесмен спробував накрутити цифри, щоб зменшити собі податки. Його долю тепер вирішуватиме суд. Що тут казати про сторонніх людей, якщо рідні можуть вас зрадити? От, скажімо, у Дніпрі. Чоловік довірився куму, який був його бізнес-партнером, і лишився без квартири, вартістю у 47,5 тисяч доларів. Що зробив потерпілий? Дивіться далі у моєму сюжеті. Предложив мені, от є квартира, давай, там я договорився, заїжджай, делай ремонт, якщо тобі подобається, живіть, там все нормально, не переживай ні за що, я йому довіряв, я ні одну з ним, машину ні одну покупав, все у нас, ну, то есть, і в церкві ми з ним місці стояли. Сину, говорю, синок, як ти міг? Ну як ти міг так? А він же ж мені каже, ма, я довіряв йому так, як тобі довіряв. Хто ж знає, мені каже, в страшному сні я не мог навіть представити, що таке зі мною можуть зробити. Квартира у новобудові Дніпра на привабливих умовах. Велика площа, зручне розташування, продаж у розстрочку. Йому застройщики, там ще ніхто не проживав в цій квартирі. Запропонували на другому поверсі, запропонували 95 квадратних квартиру. Нова квартира начебто належала куму. Він та один із забудовників запропонували купити житло з першим внеском у 4 тисячі доларів. Ділиться мати Сергія. Сказали, там осталось йому платити 4 тисячі квадратних доларів за цю квартиру помічно. А з кумом вони, значить, сказали, самі там розберуться. От. Ну він же ж каже, давайте ж переоформимо на мене долу. Вони його переоформили, дали йому, ну без підписи, без нічого. Це йому куми каже, ти, каже, сплатиш ці 4 тисячі доларів, тоді вже оформимо так, як положено. Щомісяця протягом 3 років Сергій перераховував підряднику такому кошти. Загалом сплатив 47,5 тисяч доларів. Паралельно замовив проєкт інтер'єру, зробив ремонт, переїхав разом із родиною до нової квартири, розповідає сім'я малюків. Квартира моєго сина, який живе тут, має 2019 року. Згодом до родини завітали неочікувані гості. Двоє хлопців, які представились адвокатами забудовника. Що нам
потрібен котлер. Я говорю, тут такий не проживає. Це наш ком, ця квартира, ми у нього відкупили цю квартиру, вона наша квартира. От він від нас відказався, в смислі, підписав договір, що я відмовлюся від цієї квартири. Цю квартиру буде освобождена. У нього нема чим платити, освободити квартиру. Родина покидати квартиру відмовилася. Їм перекрили воду та відключили світло, а на двері повісили листівку. Увага! Незаконне проникнення до квартири. Це був лише початок, пригадують малюки. Невдовзі адвокати повернулися. Вон отсюда, я сказала, з моєї квартири. Ви не маєте права... Люди добрые, помогите! Люди добрые, помогите! З'ясувалося, що кум Сергія квартиру так і не придбав, тож родині малюків дали 3 дні на виселення. Після цього у Сергія стався інсульт, а його мати Надія разом з онуками вимушена була жити у сусідки. Написала я в поліції заяву на цих адвокатів, указала їхні ініціали і фамілію. Аби отримати компенсацію за ремонт квартири, на якій вони витратили майже 1 мільйон гривень, родина звернулася до суду. Подали в суд, ми наняли адвоката, подали в суд, щоб нам повернули гроші. Хоча б за ремонт. Суд нам відмовив. Сказали, що ми мало предоставили доказательства. Львіна доля осталась в квартирі, яка заходи і живи там, грубо говоря. І санузли, і все, техніка дорогостояща. Для того, аби отримати компенсацію, родина найняла адвоката. Ну, всі матеріали там в розслідуванні. А вже були суди, так, стосовно цієї справи? Ні, не було. А вони зараз розглядають як компенсація за житло, так? Я розумію. Вони ще нічого не розглядають. Матеріали знаходяться у провадженні, у слідчого. Зараз у квартирі нові мешканці. Оселю поділили на 2 і здають в оренду. А родина мальків живе у знайомих. Кум з ними не спілкується. Ми намагалися почути його думку, та телефон вимкнений. Знаходиться поза зоною досяжності. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу. Як ситуацію коментують правоохоронці, забудовник і сусіди? Та хто насправді власник квартири? Дивіться у наступних випусках «Погляду» на відкритому. І цього разу зрада, але не рідної людини, а батьківщини. У Дніпрі судитимуть майора Національної гвардії України. Він запропонував своєму підлеглому махінацію. За документами, нібито відправити його на бойові завдання, аби той зміг отримувати виплати. За це керівник просив по 10 тисяч гривень щомісяця. Та солдат на це не погодився і звернувся до правоохоронців. Тож майор Нацгвардії заробив собі не гроші, а строк до в'язниці на 5 років. І на цьому випуск завершено. З вами був Даниїл Ніколаєнко і це програма «Погляд». Якщо ви або ваші рідні стали свідками шокуючих подій, дзвоніть на гарячу лінію відкритого. Побачимося за тиждень.